Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую бананові млинці. Візьмемо 3 зрілі банани, 3 яйця, 130 грам муки, 100 мл молока, 1 чайна ложка порошка для печива та дрібка солі. У миску налімо 3 яйця, молоко та покладемо подрібнені банани. Все ретельно перемішаємо міксером або блендером. До муки додамо сіль та порошок для печива і просіємо на сить. Всі інгредієнти знову перемішаємо. Сковорідку для млинців намастимо олією і випікаємо. Запашні млинці я люблю їсти з джемом, бананами та цукром. От і все. Смачного та слава Україні!